Для Чернігівщини дуже важливо мати партнерів в країнах Євросоюзу, а Польща є саме тією європейською державою, яка має безцінний для України досвід. Про це говорили на брифінгу в облдержадміністрації, який відбувся за підсумками поїздки чернігівської делегації до Великопольського воєводства. Домовлялися про співпрацю в кількох галузях, та найперше в медичній. Польська медицина останні 15 років проходила шлях реформування і досягла європейських стандартів. Модель надання лікарняних послуг – страхова. Чим відрізняється їхня система фінансування, це те, про що зараз всі в нас говорять, це кошти йдуть за пацієнтом. Тобто пацієнт сам вибирає клініку, де він лікується, він вибирає спеціаліста, в якого він лікується. Це більше відноситься до стаціонарної допомоги. У Польщі, як і в інших європейських державах, медичне обладнання змінюється кожні 5 років. В Україні на деякому працюють не один десяток років. Саме тому Чернігівщина, ймовірно, прийматиме від Великопольського воєводства гуманітарну допомогу. Ми домовилися про можливість надання нам певного медичного обладнання. Ми направили вчора листи з переліком того медичного обладнання, яке нам може Польща передати для наших медичних установ. Сподіваємося, що така робота, вона буде сприяти кращому оснащенню наших лікарень. До прохання про таку допомогу поляки поставилися з розумінням, кажуть наші лікарі. На своєму досвіді переконалися, наскільки це необхідно. Так само колись просили у німців, французів таку саму допомогу. І це дало можливість їм вийти на той рівень, який вони на сьогоднішній день мають. Сьогодні вони працюють на найсучаснішому обладнанні. Ще один важливий напрямок співпраці – обмін досвідом. Поляки запропонували навчання для наших медичних сестер. Витрати беруть на себе. 2 місяці пішло на те, аби виконати всі необхідні вимоги та відібрати претендентів, з якими представники воєводства проведуть співбесіди. А вже з 1 жовтня розпочнеться навчальний рік. У планах стажування для лікарів, причому починаючи з рівня інтернів, що дуже важливо, адже вони – майбутнє української медицини.